Всім привіт! Сьогодні буде дуже сильно цікаве відео, тому що це нарешті рубрика «Фарбуюся і балакаю». І в цьому відео я буду говорити на тему «No Buy 2024». До кінця цього року я хочу лімітувати кількість своїх покупок, тому що перше за 22 роки свого життя мене зацікавила тема фінансової грамотності, надмірного споживання, і я хочу навчитися балансу у своїх витратах та покупках. Перш ніж почати відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і погнали! Найбільше коштів в 2024 році я витрачала саме на одяг. Якщо раніше я витрачала більшість свого бюджету на косметику, то тепер у мене фокус перейшов на одяг, і я розумію, що з косметикою, коли я її бездумно купувала, я наробила дуже сильно багато помилок, бо, по-перше, я купила занадто багато косметики, я купувала косметику, яка мені не підходить, якою я не буду користуватись, тому що це просто не мій стиль в макіяжі. І я розумію, що з одягом я зараз повторюю ті самі помилки, тому найкраще буде це встановити для себе ліміти і розуміти чітко, що мені потрібно і підходить моєму гардеробу. Наприклад, взимку був популярний червоний колір і червоні колготки, і я собі їх купила, і я їх ні разу не одягнула. І в мене там з'явилася дирочка, і я їх викинула. Це взагалі фейл, і це просто вказує на те, що мені потрібно більше контролювати те, що я купую, і встановлювати ліміти, тому що отак бездумно слідкувати за трендами і купувати те, що мені не потрібне, не можна. Я вважаю, що це неправильно як і для гаманця, так і для планети, так і для мого ментального стану. Я вважаю, що перед тим, як починати No Buy, потрібно зрозуміти, чому ви хочете встановити для себе ліміти і витрачати менше грошей. Наприклад, я розумію, що в мене є великі 4 фінансові цілі – це поїхати з подругою у подорож, ми хочемо поїхати у Францію. Також я хочу переїхати у Київ. Якщо я це не зроблю у 2024 році, то на початку 2025 обов'язково потрібно переїхати. Також я хочу відкласти собі фінансову подушку на 6 місяців, щоб я точно знала, що в мене є кошти. Для мене це прям важливо. І також я хочу вставити собі брекети. І хочу поставити собі брекети. І в мене є ці 4 великі фінансові цілі. І відповідно, щоб їх досягнути, потрібно витрачати менше і, на жаль, на превеликий жаль, потрібно витрачати менше на нежиттєво необхідні речі, і саме одяг, косметика, там книги, декор для дому і так далі. Це не є життєво необхідними речами. Я з цим не згодна, але насправді так є. Тому їх потрібно лімітувати, і в цьому відео я якраз зараз почну говорити, що і як хочу я лімітувати. Почнемо із косметичного No Buy. До кінця 2024 року я хочу повністю нічого не купувати собі з косметики, окрім туші та завивача для вій, тому що туш в мене закінчується, десь через 2 місяці я змінюю щоразу туш, і завивач для вій, він також в мене перестає добре працювати, він починає репіти, і я така, все, треба міняти, бо вій для мене це супер важливо. Тому я буду купувати заміну тільки тому, що в мене закінчиться, і, на жаль, більше нічого в мене не закінчиться, окрім туші. Все інше я купувати не можу, я засмучена через це, тому що я прям дивлюсь на нову палітру Наташі Денони і розумію, боже, я її дуже сильно хочу. Або бачу в тіктоці, як в Єві з'являються новинки, і я також їх хочу, звісно, спробувати. Але я розумію, що в мене дуже сильно велика колекція косметики, я її фізично не можу використати, і куди купувати ще, коли при цьому всьому в мене є інші інтереси, і також є фінансові цілі, які мені потрібно досягнути, тому я буду лімітувати кількість косметики, це дуже сильно сумно, але я впевнена собі, що до кінця 2024 року я постараюся не робити імпульсивних покупок і не купувати собі косметику. Це моя ціль. І
я думаю, що я її досягну. Поговоримо тепер про мої плани на покупку парфумів. І в мене вибухала голова від того, які круті собі парфуми купити. Я про це постійно думала, і нарешті мій брейнштормінг та пошук закінчився, тому що я знайшла собі дуже круті естетичні парфуми ще від українського бренду Certain Perfume. Ось так виглядає парфум. У мене аромат Kiss on Cheek, і він пахне квітами та фруктами. І на сайті написано, що цей аромат відчувається як поцілунок у щічку на другому побаченні. І я прям згодна, я своїм хлопцем кожну неділю, як у церкву, ходжу на побачення, і я вже не дочекаюся, коли я напшикаюся цим парфумом, і він додає ще більше атмосфери до нашого побачення, і я буду відчувати себе впевнено і класно, тому що на мені класний парфум, і я приємно пахну. І що може бути краще за це? З ароматом Kiss on Cheek можна сміливо йти на побачення, на будь-яку приємну зустріч, тому що він буде дуже сильно довго триматися. І взагалі цей аромат мені підходить як і на день, так і на ніч. До будь-якого образу він прям дуже сильно універсальний, що мені неймовірно подобається. В цьому флакончику 30 мл, і його можна з легкістю брати з собою. Також у бренду є формат 3 мл і 10 мл. Це взагалі супер, тому що можна спробувати і також брати з собою. Якщо ви також собі шукаєте ідеальні парфуми, то вони є на сайті Certain Perfumes, і в мене є промокод ЗОРІ, що дає знижку мінус 15%. Посилання на сайт буде в описі до відео. І тепер переходимо до найскладнішої теми – це no-buy одягу. Тут я взагалі, якщо чесно, себе не хочу обмежувати, але потрібно. Я розумію, що в мене на осінь є все, окрім осінньої курточки і якихось ботинків. Я б дуже сильно собі хотіла купити нові ботинки цього сезону. А так, все інше в мене є. І тому можна себе добре обмежити. Під одягом я буду рахувати і взуття, і сумки, взагалі все, що можна одягнути на тіло, я буду включати в категорію одяг. Залишилося до кінця 2024 року всього 4 місяці, і я хочу себе обмежити 5 речами. Це дуже сильно жорстоко, але я розумію, що найважливіше мені буде купити це курточку і ботинки, і це вже буде десь мінус 10 тисяч, тому що я хочу собі купити красиву курточку, якою буду на 100% задоволена. І також я хочу собі купити красиві ботинки, тому я думаю, що це все буде коштувати дорого. Також я подумала, що я б собі хотіла купити також класний якийсь светр, бо мені здається, що це дуже сильно красиво. І ще я б собі хотіла купити базове худі, також дуже універсальна річ на осінь та на зиму. І в мене вже є плани на 4 речі, і в мене залишилася одна річ, це вже буде, що взагалі я забажаю, що мені в голову стрельне. 5 речей – це наче мало, але насправді, як на мене, то це багато. Ми просто вже втратили сенс, що означає мало, а що означає багато. І якщо подумати, то 5 речей за 4 місяці – це адекватно. Да. Мені дуже сильно складно себе обмежувати в покупці одягу. Будь ласка, напишіть свої рекомендації, як ви себе стримуєте, тому що тут я взагалі не знаю, як себе стримувати і як діяти. Також я хочу поговорити ще про окрему категорію в одязі – це секонд-хенд. Можливо, мене занесе в секонд-хенд, і коли мене заносить в секонд-хенд, то я думаю, о боже, дешево, і хоча річ там якась дивна і так далі, я можу її взяти, і потім я її ніколи не буду носити, тому в секонд-хенді, хоча це недорого, але я все одно хочу себе обмежити, просто щоб не купувати речі, які мені не потрібні, які не підходять до мого стилю. І я вважаю, що це також важливо обмежити себе в цьому, і я вирішила, що в секонд-хенді я куплю 4 речі, якщо, звісно, їх знайду. Мені здається, що це також хороше обмеження, і загалом виходить, що я планую купити всього 9 речей з одягу до кінця 2024 року. Тоді це взагалі прям супер, як на мене, адекватно, 9 речей, враховуючи секонд-хенд. Це
стоп. Тепер поговоримо про новбай книг. У 2024 році я почала більше читати і почала купувати книги. І вони не дешеві, скажімо так, тому я бачу сенс в тому, щоб також лімітувати кількість покупок книг. Я хочу до кінця 2024 року купити 3 книги. Мені здається, цього мені буде достатньо. Причому я ще читаю книги онлайн. Наприклад, в застосунку для айфона книги можна обрати будь-яку собі книжку з класичної літератури англійської мови і її читати. І мені дуже сильно подобається. Також книги я можу брати у свого хлопця. Тому 3 книги буде якраз мені супер достатньо. Поки що в інших категоріях, як догляд за обличчям, декор для дому, тілом, я себе тримаю під контролем. Я не купую занадто багато, купую тільки те, що мені потрібне. Тому тут я себе обмежувати ні в чому не буду. Наношу блиск і завершаю свій макіяж. Мені дуже сильно подобається повторювати цей макіяж. Тут зірка, оцей білий глітер від Eveline, це взагалі хайлайтер. І мені так подобається цей глітер просто нанести на повіко і також на щічки. Мені подобається цей ефект. І це вже третій раз, коли я роблю один і той самий макіяж. І я не буду зупинятися, бо він мені дуже сильно подобається. І мені подобається, як я в ньому виглядаю. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним, тому що я дуже сильно люблю дивитися такі відео. Вони мене більше мотивують думати про те, що я купую. І в мене вийшов красивий макіяж. Я приємно пахну завдяки 13 Perfumes. І я буду завершувати це відео. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі в новому.